Отже, в нашій студії навпроти мене Віталій Подлобніков, ветеран російсько-української війни, 110-та окрема бригада сил тероборони. Вітаю Віталію, слава Україні! Героям слава! І Олексій Прокопович, ветеран російсько-української війни, 110-та окрема бригада сил ТРО. Вітаю Олексію, слава Україні! Героям слава! Ну і, власне, коли ви відповідаєте героям слава, це те, що ми хочемо сьогодні говорити про наших героїв. Героїв зі зброї, героїв без зброї, героїв, які, може, не отримують якихось високих звань і пошанувань, але є героями, хоча б тому, що пожертвували свій час, своє здоров'я, свої всі знання і можливості для того, щоб піти і стати на захист своєї країни. Хочу у вас запитати, в якому настрої зустрічаєте цей день захисника? І якщо ми говорили в 22-му про цей день і в 23-му, як ці настрої міняються? І чи можна сказати, що зараз оптимізму менше? Чи зараз не про оптимізм мова, пане Віталію? Ви знаєте, я б сказав так, що стосовно оптимізму, ну, принаймні, якщо великого оптимізму і нема, то нема ніякого упадку, нема ніякого занепаду. Тобто зустрічаємо ми цей день, це свято, як би сказати, для мене це в робочому форматі. Тобто ми займаємося тим, чим маємо займатися, а саме захищаємо свою батьківщину під час війни. Бо на неї напав ворог, так? Так, безумовно, коли на неї напав ворог. От. І тут дуже важливо, розумієте, від того, як кожна людина долучається до цієї справи. Ви знаєте, в одній пісні є такі хороші слова. Чого будуть варті тисячі слів, коли важливо буде міць руки? От. І зараз саме та ситуація. Тобто, да, можна, знаєте, багато говорити пафосних слів, але важливо, без чину слова потрібні, так. Але без чину вони нічого не варті. І тому важливо, щоб кожен на своєму місці саме долучався до захисту, тому що ворог дуже серйозний. Ви знаєте, коли дивишся на телебаченні, коли і представляють московитів такими, знаєте, недоумками якимись. Так. Це не так. Ворог дуже серйозний. Дуже серйозний. І до нього треба ставитися дуже серйозно. Вони дуже швидко навчаються. Хоча, ви знаєте, це з одного боку. З іншого боку, ну, наприклад, дивує ці їх масовані м'ясні штурми, які продовжуються. Але ж, ну, така дійсність, з цієї дійсності ми виходимо і в ній діємо. І маємо реагувати, да, на те, що... Безумовно. Ну, як на мене, я б сказав так, що зараз, та раніше навіть була потрібна загальна мобілізація, перевод економіки на рейки, воєнні. Безумовно, тому що, ну, не можна, знаєте, якби відноситися до цієї війни наполовину, ну так би, якби, да, якби і є війна, і нема війни, тому що, ну от, я коли демобілізувався, ви знаєте, я бачу, що дуже багато людей, не всі, але дуже багато людей, от, зокрема, в Запоріжжі. Навіть у Запоріжжі. Просто не розуміють, що за 35 кілометрів звідсіля знаходиться ворог, який прийшов нас знищувати. От, і сам не зупиниться і не піде. Безумовно, безумовно. Бій шинель пошлі домой, це не про нього. Ні, це не той випадок. Так. От, і тому от незрозуміло, для мене незрозуміло. Ну. Ви знаєте, пане Віталію, сьогодні, і тільки про це Людмила наша говорила, бо вона сама це спостерігала, що от просто сьогодні дуже багато людей в підземних пішохідних оцих переходах підземних, тому що зрозуміли, що таке каби, і з того моменту, з 22 вересня до Запоріжжя стали долітати каби. І тепер люди трошки по-іншому ставляться до сигналів тривоги, бо вже і в Запоріжжі було оце призвичаєння, і звучить тривога, а це жодним чином не змінює поведінку всіх, хто тут.
І, ну, на жаль, ми про це говорили, що ті, якими ми були в 22-му, як ми тоді об'єдналися, як ми були як кулак, і як тоді ми змогли дуже до зубів озброєного, нахабного ворога зупинити і почати виганяти, тобто якби ми такими залишалися, і зараз була б інша ситуація. Да. Я з вами абсолютно згоден, тому що взагалі перші дні, якщо згадувати, там 22 лютий і березень 24, я навіть числа пам'ятаю, розумієте, в лютому. По годинах, так. Да, ви знаєте, це такий був підйом, це така була підтримка з усіх сторін. Тому що, ну от я, наприклад, 26 числа був вже в частині, оскільки керівництво Всеукраїнського об'єднання «Свобода» прийняло рішення, що ми призупиняємо політичну діяльність. І йдете на фронт. Так, да, йдемо на фронт, більшість членства пішли. І от я вам хочу сказати, що 26 числа, 26 лютого я був вже в військовій частині. Хоча ми можемо це сказати, що вам вже вже було за 50, так? Мені 58 років на той час було. Вже було 58. Угу. Ну, про вік давайте ми поговоримо в те. Це окрема тема. Да. Я просто хочу зазначити те, що дійсно такого підйому я, ви знаєте, не пам'ятаю взагалі на моїй пам'яті, коли буквально люди дійсно об'єдналися, коли ті ж підприємці привозили машинами, привозили одяг, привозили їжу. Все робилося, коли люди йшли, людей просто відправляли, я це дуже добре пам'ятаю. Люди дивилися на здоров'я, на стан здоров'я і все. Так, людей просто відправляли, ну, тобто це було щось неймовірне. От. Так, я з вами абсолютно згоден, що да, якби нам вдалося втримати отой підйом, оті от настрої, те, да, піднесення, яке піднесення. Ми переживали, да, то була б зовсім інша ситуація на сьогодні, і не було б, вже ми сьогодні рахуємо 951 день. Але історія не знає умовного способу, так. І маємо, що маємо, і тут, пане Олексію, до вас питання і про 110-ту ТРО, коли ви там опинилися, ким були до початку повномасштабного вторгнення, ну, ваша мирна професія, якою була. І зараз я зрозуміла, що ви теж демобілізовані, якщо можна трошки цю вашу історію. Так, я зараз демобілізований вже за загибелью молодшого брата. Старший брат в мене під Бахмутом, Бахмут Солідар, напрямок, зник без вісті. І досі немає інформації? Так, немає досі інформації. Ніякої. Це вас три брати? Так. Ми пішли добровольцями з першого дня повномасштабного вторгнення. Тут, із Запоріжжя? Так, так, звичайно. Ми пішли на Сталіварів, де у нас військомат. І біля стадіону Новопадиський. Так, ми... І ви одразу в 110-ку? Ні. У нас була спочатку ТРО, були, ну, хто в чому прийшов, тому і почали захищати. Ну, да. Хоча так, це була зима вже... і дуже люта зима була. Так, було дуже зимно, дуже холодно. Якби не волонтери, якби не підприємці, то нам було б дуже важко. А вже потім нас почали формувати в 110-ту бригаду, нас формували і зразу нас сформували, ну от я був сапером, це 114-й батальйон, окремий саперний взвод. І з молодшим братом, до речі, ми разом з ним пішли, разом з ним попали в 110-ту бригаду і разом з ним попали в сапери 114-й батальйон. А до того, ну, після 14-го року у вас не було досвіду участі у війні? Я взагалі в армії не служив і був комісований по стану здоров'я. Ясно. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, я сам виховую сина і залишив його на сусідку. І пішов захищати батьківщину, щоб ворог не прийшов до нашої хати. Так, щоб Запоріжжя не зайшов, так. Так. І за цей час, ну,
з того, що от я у пана Віталія запитувала настрій, навіть не про святкування, це просто ще одна точка, коли треба зауважити, пошанувати і подумати, що нам зараз треба зробити для захисників. Ось з яким настроєм зараз перебуваєте в Запоріжжі? Тобто, що насамперед важливо для вас тут? І важливо для того, щоб ми досягли перемоги? Перемога може бути тільки, коли ми будемо згуртовані, коли будемо всі разом. І коли не буде такого, що десь там весілля, а тут ховають героїв. Люди якось, так як казав пан Віталій, війна там на передовій, а тут люди якось вже більше не відносяться так, як до війни. Кожен живе своїм життям, і я рахую, що це неправильно. Трошки треба якось згуртованіше бути. Все залежить від обставин. Просто так все склалося, що людям вже донатять на ті дрони, на ті автомобілі, а хтось жирує, хтось купляє собі дачі за кордоном, автомобілі шикарні. Ну і не несе відповідальності, навіть якщо... Вся проблема в тому, що ніхто ніколи не ніс відповідальності за всі корупційні схеми, за всі... А ось зараз 110-ка, ну, вас демобілізували, підтримуєте зв'язок, спілкуєтесь з хлопцями, з ким... І що зараз важливо запоріжцям знати про 110-ку? Ну, з того, що можна знати. Хлопці далі продовжують. Нас 114-й розформували, бо вже дуже мало залишилось людей. Але Так, ще з хлопцями спілкуємось, підтримуємо зв'язок. У них настрій який? Ну, ясно, що різний, але якщо так, спектр. Хто розформували, хто в 113-й пішов, хто в 116-й, хто в 115-й. Так, хлопці. Кожен на своїх ділянках, і різні настрої, і різні проблеми. Ви кажете, що саперний полк, тобто ви займалися окремий саперний. Є інформація про те, що Запорізька область замінована дуже щільно, дуже сильно, і ледь не найбільше замінування на планеті таке звучить. Що ви про це скажете? Ми майже рік тримали нуль перед Новодарівкою. Там ми мінували по ночам, хоча не можна ночі саперам працювати, але ми виходили в 3-й годині ночі, щоб було темно, щоб нас не бачили, і носили по полям, розкладали протитанкові міни. Щоб захистити себе? Ну, звичайно, щоб ворог не пішов штурмом. А на нулях хлопцям ставили монки. Хлопці просили розтяжки ставити, але не можна. Конвенцію заборонено, це тільки в Русні. Порушення всіх, плює на всі конвенції, да. І думаю, що їх все зійде з рук. У нас тільки керовані мали бути. Сказали про Русню, от і ви вже почали про це говорити, пане Віталію, про ворога. Знаєте, я от слухала інтерв'ю Марії Берлінської, вона дуже слушно зауважила, що ми прокачуємо зараз дуже сильно цього ворога, який на початках був не готовий до тої ж натівської зброї, до такого рівня. А зараз, поки партнери дають ось так дозовано, як щеплення, цю зброю, вони швидко вчаться. Вони вже знають, вже навіть сьогодні я читала інформацію, що хаймерси вже не настільки результативні, бо вони знайшли, як протидіяти хаймерсам, там реби. Ну, тобто, ворог дуже грамотний, дуже сильний, і ще має оце м'ясо для того, щоб закидувати, не рахує людей, баби наражають, і тому переваги має і стратегічні, і тактичні. В цьому сенсі те, що ми вирощуємо зараз монстра, ми сміялися, друга армія, тоді воно просто кількісно було друга, а зараз вони дуже потужними стають. Ви знаєте, я частково можу з вами погодитися, частково ні. Чому? Я поясню. По-перше, зараз війна дуже технологічна. Ви знаєте, от якщо порівняти, наприклад, рік тому, два... Навіть ось цієї вже фази. Так, безумовно. Та це небо і земля. Не з 14-го ми зараз порівняємо. В 22-му році ми не знали, що таке дрон, розумієте? Ну, так. От.
А зараз, вибачте мене, хлопці не можуть зайти на спостережний пункт на позиції, тому що майже над кожним висить дрон. Над кожним хлопцем. Да, а є такі ситуації, ну, наприклад, до спостережного пункту треба там, можна 5 кілометрів іти. Ви уявляєте, це все під дронами треба робити. Тобто технології раз. Тепер, ну, і тому так важливі реби, і тому так важливо ось це, да, так, щоб так, збивати, да, їх, да, з пантелику. Да, а у нас, і якщо у них там це одразу ставиться на виробничі потужності, так, то тут... Да, от я ж тільки хотів сказати, що от в моєму підрозділі конче необхідні були прилади нічного бачення і реби. Реби в першу чергу, тому що просто не можна було зайти. Ну так знову виходить так, добрі люди скидувалися, звичайні робітники, селяни скидувалися. Ну, не зрозуміло. Збори в Фейсбуках, да, збори в Інстаграмах. Да, збори. От, і мені не зовсім зрозуміла тут державна політика стосовно цього. Про це всі знають, це саме такі, ну, первинні проблеми, розумієте? От, і я принаймні не бачив, розумієте, щоб нам там масово щось приходило, чи там, я не знаю, там... Ну, щоб ці зміни були системними. Щоб так, це не так, що... Ну, бо ми відповідаємо, у нас теж реагування. Є потреба, ми реагуємо, а не проактивність, що ми вже... Те, що системні, да, я з вами згоден, але я маю на увазі, що повинні бути вже зараз якісь державні програми стосовно цього. Зараз налагоджувати співробітництво з іноземними нашими партнерами саме в цьому напрямку, тому що це треба в першу чергу. От. І... Це з одного боку. І ще я хочу додати, от, повертаючись до настроїв, ви знаєте, дуже велика проблема ротації в армії. Це, ну, от, наприклад, мої хлопці, з якими я служив, є такі, які, ну, не треті, ну, 2 роки це точно були на нулі. Розумієте? На нулі. Хоча психологи підрахували, що людина не може бути більше півроку на нулі, то треба робити ротацію. Цей момент він взагалі випадає, і якось навіть нас після такого довгого періоду, коли ми були на нулі, то нас не відправили на ротацію, а була така перестановка, тобто нас відправили, ну, на більш, скажімо так, легшу дільницю на деякий час. На деякий час. Я знаю, що в Сумах, під Сумами були, ми про це говорили, так, да, да, а да, там да. були інші виклики, там так, були інші... 6 кілометрів, да, до кордону. Так, да, да. І там вони залазили, ці ДРГшники, так, і все, да, це, да, було. Так, да, да, да. От. Тобто, от, це дуже важливий момент, і хлопцям дуже важко, розумієте, і незрозуміло, чому саме така ситуація, тому що, знову ж, пораховано, якщо зараз силовиків, які зараз є на місцях, 30% відправити на нуль, нічого страшного не станеться. Всередині країни. Да, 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 всередині країни. І, тобто, ротації можна робити, ну, тобто, це... Це політична воля. Так, да, на це потрібна політична воля, ну, ми цього не бачимо, на превеликий жаль. Пан Віталій сказав, психологам підраховано. Як ось ця ситуація з тими, хто працює далі з бійцями? Ми про це говорили, до речі, у нас були бійці окремої піхотної бригади, які теж запорізький напрямок тут утримують. І вони казали, що так, є психологи, вони працюють і вчаться, і це все дуже важливо. Але от я і Олексію, і Віталія, бо нам розповідали, я вже про це згадувала, що під час війни Хорватія, Боснія-Герцеговіна, у них психологи працювали з бійцями після кожного бою, бійці поверталися і з ними працювали. І за 30 років, які після цієї війни, все одно дуже багато наслідків от цього непережитого стресу. А у нас і війна страшніша, і не вистачає психологів, і ви вон кажете, що на нулі півроку і більше. То, так, то про це от значно більше. Ви знаєте, щодо інституту психологів, і взагалі я вам скажу, м'яко кажучи, дуже слабо поставлена ця робота, ця питання, тому що ті психологи, які приходять, ну, вони, як би сказати, не спеціалізовані, вони, ну, більш гражданські, розумієте, у них підходить такі, ну,
не на часі, я б сказав. Ну, ну як в роботі з цивільними. Безумовно, так, безумовно. От, це одне. І на мою думку, тут був дуже важливий і на часі інститут капеланства. Так. Але він знову ж, ви розумієте, на превеликий жаль, вони капелани є, ну знову. Їх дуже мало. Дуже, по-перше, дуже мало, а по-друге, далеко не всі капелани відповідають, скажімо, високій цій планці, яку вони мають тримати. Високій планці, і займаються саме з людьми, конкретно з людьми. От. Ну, в план, я можу про релігійну складову, якщо вам буде час і буде цікаво, ми можемо на цю тему поговорити, що є спостереження деякі. Ну, але повертаючись до теми військовослужбовців, я ж хочу сказати, що от да, якби психологи працювали в парі з капеланами, оце було б супер, розумієте? А тут і там пробіл, і там пробіл, і виходить врешті-решт, що хлопці, ну, кожен сам по собі, розумієте, у кожного, ну, от хто як. Олексій, як ви це все, і, ну, враховуючи все, що ви переживали, плюс ось ці ще переживання, одна справа фронт, інша, коли родина, і гинуть найближчі, або безвісті зникли, це взагалі те, що називається невизначена втрата, і вона дуже тяжко переживається. Як тут? Чи є якась підтримка? І як ви це переживаєте? Так, це дуже важко. І в даний момент, коли вже я в цивільному житті, то більш за все переживаю за своїх рідних. От навіть коли ночами йдуть обстріли, я не переживаю вже за себе, я переживаю за них. Тому що я побачив, чим це може закінчитись, і дуже великий страх за них. За них, і так, неможливість їх захистити. Да, побачити, не дай Бог, побачити якісь наслідки. Це дуже важко психологічно. Але до когось чи зверталися, чи є оце, ну, бо є, ми часто запрошуємо в ефіри, є в ветеранських організаціях, там психологи, які працюють, чи, ну, от, чи ви з таким стикалися, зверталися, чи поки не дуже довіряєте цьому, або, ну... Скорше, що більше, ну, не дуже довіряю, я не звертався нікуди, все якось своїми силами собі тримається, так. Пане Віталію, от зараз навіть на завершення. Ви сказали вже кілька дуже слушних порад і про капеланів і психологів, і про те, що зараз треба налагоджувати щодо FPV, щодо РЕБів і все. Ось у вас колосально важливий досвід. Куди ви з ним можете прийти, щоб вас почули, ви, Олексій, прийти і щоб це конвертувати в щось корисне для армії? Ну, окрім студії, що ми тут просто слова, а от те, про що ви говорили, що треба міцна рука. Ну, ви знаєте, ну, по-перше, дивіться, знову ж, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» з 2014 року займається волонтерством. І ми не призупиняли це. Бо війна не зупинялася, безумовно, вона перестала бути в гарячій фазі, була в такій менш інтенсивності. І у нас зараз є волонтерська організація, яка займається... Потім, щоб конвертувати, ну, я, на мою думку, знову, це ж треба працювати з молоддю, більше робити акцент на молоді, взагалі, тому що, ну, тобто, школи, безумовно, там якісь інші навчальні заклади. Треба показувати і пояснювати. Причому це не повинно бути, знаєте, таким формалізмом якимось. Коли прийшов... Урок мужества, да. Урок мужества, да. А щоб дійсно жива людина розповідала дійсно про те, що відбувається, де він був, чим він займався конкретно. От. Але от якісь законодавчі ініціативи, ну, тобто так, щоб можна було це, ну, щоб до цього дослухалися з депутатами, ну, тобто використовуючи в тому числі політичні важелі. Безумовно, ну, я ж ще раз кажу, ми зараз призупинили політичну діяльність, тому ми займаємося, зараз війна – це питання номер один. От, але, безумовно, ми до цього будемо повертатися. Ну, а зараз, наскільки можливо, ми, по-перше, волонтерством займаємося, по-друге, просвітництвом. Ну, власне, тим, чим і займаєтесь з 2014 року. Так, і волонтерством, так, і просвітництвом, ми зараз теж в це повернулися. Так, так, ну, і для вас оце повернення, коли ви з нуля
повернулися в Запоріжжя, ви вже казали, що були трошки шоковані, що тут нема війни. Зараз от вже цей процес, ви вже пристосувалися до життя в мирному Запоріжжі? Так, да, я адаптувався, у мене нема зараз якихось складнощів психологічних. От я, да, я адаптувався. Ну і знову виходжу з тої реальності, яка є. От, ну. Робимо, що можемо, так, так. Тому що від нас залежить, і кожен на своєму місці може щось робити. Безумовно, це дуже важливо. Від вас побажання захисникам і захисницям в цей день. І від пана Олексія, і від пана Віталія. Пане Олексію. Ну, я можу тільки побажати триматися, і що ми переможемо, ворог впаде, це однозначно, але має тил бути сильним. Ну, справжнім тилом, да. Так. Щоб не чимось база. Розмазаним і розм'яклим, а тилом. Так. Тобто захисникам ви зичите тилу для того, щоб триматися. Так. Тому що якщо немає тилу, дуже складно. Дуже тяжко фронту. Так. Дуже складно. Як це не дивно звучить, якщо немає тилу, то не може бути і фронту. Ну, так само, якщо немає фронту, то не буде тилу, просто не буде країни і не буде держави. А якщо нема тилу, то і фронту дуже тяжко. Пане Віталію, від вас побажання. Ну, мені б, я всім бажаю перемоги. От, і це, думаю, всі бажають. І повторюся, ви знаєте, ну, дуже важливо вирішувати. Я би хотів, щоб хлопці, які знаходяться на нулі, щоб були вирішені їх поточні питання. Щоб їх чули. Щоб їх чули, да, щоб це не відкладалося кудись, щоб люди йшли у відпустки, щоб відбувалися ротації, щоб не тримали постійно. Ну, як заручниками. Да, як заручників. От, цього б дуже хотілося. А що стосовно цивільного життя, то безумовно було б дуже добре, якби почалися якісь посуви, знаєте, психологічні, і більшість людей почало розуміти, що дійсно у нас війна, і дійсно для перемоги треба щось робити. Хочеться побажати, щоб збирали, донатили депутатам на зарплати, а не на дрони і не на автомобілі. Ну, принаймні, щоб перші витрати держави були на армію, безумовно. Яка зараз дає можливість всім іншим жити і працювати. Тобто, насамперед, забезпечення армії. Все інше йде, воно важливо, але воно розставляється за ранжиром на друге і далі місця. Тому це найважливіше. Я вам дуже вдячна вашій особі, всім і демобілізованим, мобілізованим, і всім, хто тримає зараз фронт і тримає стрій. При тому, що це дуже-дуже непросто, і тут важко і від того, що ворог напосідає, і від того, що часто не відчувається оця підтримка з тилу. Тобто тут дуже важливо, щоб ось ця підтримка з тилу відчувалася постійно і удосконалювалася. Цього зичимо Віталій Подлобников, Олексій Прокопович, ветерани російсько-української війни, 110-та Запорізька окрема бригада сил тероборони. Вам дуже вдячна, і приходьте ще, і цікаво поговорити, пане Віталію, у вас колосальний тепер досвід, і я знаю, що у вас дуже цікаві думки є, тобто є про що поговорити. Але те, про що говорив Олексій, як страшно людям, які бачили ворога і не боялися ворога, як страшно за своїх і за близьких, і коли вони бачать, що зараз переживає Запоріжжя, давайте ось цей жах, цей страшний ранок. 29 вересня, 13 кабів зранку. Ну, це інформація про ліквідацію наслідків вже того прильотів того ранку, тих кабів, і про те, як важливо бути відповідальними, реагувати на сигнали тривог, ну і донатити на Збройні Сили України.